Хтось з великих сказав, що чим більше обмежуєш свободу, тим більше можна її проявити. От такий парадокс. І, власне, під час карантину в такий спосіб проявилася творчість наших артистів, які талановиті і так щодня виходять на цю сцену, а під час карантину вони вразили неймовірною кількістю роликів, історій, відзнятих, викладених у Фейсбук. І от тепер, коли ми презентуємо галерею фотопортретів, які будуть висіти у нашому фойє, неймовірно приємно побачити, наскільки вони гарні зовні. За кожним очима видно глибину, видно особистість. У нашому театрі працює близько 100 людей, а з них 55 – це актори, художники, режисери, власне ті, які творять вистави безпосередньо тут на сцені. Ось, люди емоційні. І звести їх в якусь одну, я не знаю, в одну галерею – це завдання було не з легких. Користуючись нагодою, запрошую глядачів до нашого театру насолоджуватися чудовою галереєю фотопортретів. В образотворчому мистецтві портрет завжди вважався найскладнішим і найвищим жанром. Зробити фотографічний портрет – це також неабияка майстерність. А зробити портрети людей мистецтва, ще й людей театру – це, напевно, найвищий рівень. Тому що в театрі люди змінюють своє обличчя щодня, вони грають різні ролі. Як сфотографувати їх так, як їх? Як зловити ту мить, коли вони – це вони? Треба пройти тонку-тонку межу між побутовістю і претензійністю і вийти на те, щоб побачити найголовніше – в душу мистецької людини. І мені здається, це дуже вдало, дуже гарно і дуже тонко було втілено в цих портретах. Мені випала велика честь знімати акторів і працівників першого українського театру для дітей та юнацтва. Театру зі столітньою історією, де працюють справжні зірки, народні артисти, заслужені артисти, заслужені діячі мистецтв, а також молоді, дуже талановиті актори. Переді мною були знаменитості. Знаменитості сьогоднішні і знаменитості завтрашні. І тому ми всі відчували велику відповідальність і причетність до чогось особливого, мистецького, навіть історичного. Наша команда готувала до зйомки всіх, особливо актрис, як справжніх голівудських зірок. Світлини було вирішено робити чорно-білими, оскільки все починалося з чорно-білої фотографії. Зображення в такому стилі виглядають більш фундаментально. Чорно-білі світлини, вони більш драматичні і емоційні. І якщо глядачі зупинятимуться біля кожного портрету і розглядатимуть його більше, ніж хвилину, ми досягли те, що задумали. Thank you.
Шановні, дорогі і рідні мої колеги, хочу привітати вас з відкриттям фотовиставки галереї наших портретів. Ми довго до цього йшли. І, звичайно, ми хотіли відкрити її в рамках святкування 100-річчя. Але сталося це, що сталося. І тому ми відкриваємо її в такий спосіб. Я знаю, як багато ми над тим працювали. І як ви до цього гарно поставилися. Я бажаю вам успіхів. Бажаю здоров'я. Ми скоро всі зустрінемося. І обов'язково відсвяткуємо цю чудову подію. Хочу запросити вас усіх, ваших друзів, рідних, наших глядачів на нашу фотовиставку і отримати від цього велике задоволення.